Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, брати та сестри! Сьогодні Свята Православна Церква зустрічає велике 12-те свято Преображення Господнє, з яким ми вас і вітаємо. А на святкових літургіях ми почуємо із Євангелії розповідь про чудо, яке відбулося із учнями Ісуса. Петром, Яковом та Іоанном, коли Господь возвів їх на гору високу та преобразився перед ними, тоді обличчя стало його, як сонце, а одяг зробився білим, як світло. А з ясної хмари вони почули голос, що промовив: «Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайте». Сьогодні уся Православна Церква святкує Великий день Преображення Господнього, або ж, як називають його у народі, Другий Спас. Преображення відзначається з 4 століття, на спомин про велику подію у житті Ісуса Христа, коли Він, здійснивши половину свого земного служіння і довівши достатньо свою божественність вченням та чудесами, незвичайним способом показав учням славу свого божества. Так, розповівши їм про таємницю своєї смерті та воскресіння, а також про близькі страждання, Ісус почув від них заперечення. Тоді він узяв трьох апостолів – Петра, Якова та Йоанна – і вирушив з ним на гору Фавор, де під час молитви лице його просяяло, ніби сонце, а одяг зробився білим і блискучим, як світло. З'явились пророки Моїсей та Ілля і почали розмовляти з Ісусом. Раптом надзвичайно біла хмара накрила усіх, і з хмари почувся голос Бога: «Це є син мій улюблений, на якому моє благовоління, його слухайте». Суть преображення розкривається і в його символах. Гора – це без мовність, відокремлене місце, де легше творити молитву до Бога. А фавор у перекладі означає чистоту, світло. Той, хто приходить до свідомості своїх вчинків і кається у скоєному, звільняється від душевного бруду і може прийняти божественне світло. Саме приймаючи чистоту у великому сяйві, перед нами відкривається духовний сенс життя. Адже одна з передсвяткових стихир і закликає віруючих стати кращими, щоб гідними зійти на гору Фаворську і побачити славу Преображення. Возлюблені у Христі, на честь святкування Преображення Господнього від імені правлячого архієпископа Мукачівського і Ужгородського Феодора вітаємо усіх краян і велику православну спільноту із таким радісним святом, адже таким вшануванням Церква урочисто сповідує і прославляє з'єднання божества і людства в особі Ісуса Христа. Ми нині величаємо Тебе, життєдавче Христе, і почитаємо при чистої плоті Твоєї преславне Преображення. А також сьогодні, на честь такого праздника, за трапезою дозволяється вживати страви з риби.